Друзі, всім привіт! Компанія «Файне Авто» рада знову вийти в ефір. Хотіли би показати автомобілі, які вчора приїхали до нас, або ті автомобілі, які є вже в нас на автоплощадці, які готові до огляду, готові до покупки. Зокрема, такий Кашкай 2.0 дизель, автомат, повний привід, фіолетовий, на панорамі, на повній комплектації, панорама, датчик дощу, датчик світла, парктронік і камера заднього виду, сірий Кашкай, який приїхав до нас 2009 року, на повній комплектації, крім шкіри, 2009 року, 1.5 дизель. Зокрема, BMW 328 15-го року, 2.0 бензин. Окрім того, Кашкай 2011 року, 1.5 дизель, повна комплектація, панорама, комплектація Bose. Зокрема, вчорашнє поступлення, це є Кашкай 2013 року, 1.5 дизель, комплектація Bose. Ось така красива, красивий білий колір, білий перламутр на повній комплектації. Окрім того, 2013 рік, 1.6 дизель на повній комплектації, плюс Bose, плюс панорама, плюс Webasta. Такі автомобілі, значить, чорненький плюс 2, білий, короткий, звичайний Bose, синій, теж плюс 2. Далі, ось такий красивий колір, червоний, на повній комплектації, шкіра, панорама, датчик дощу, датчик світла, камера заднього виду, парктроніки, Xenon 2009 року. Такий Кашкайчик 1.5 дизель, Кашкай сірого кольору, 11 рік, Tucson 2008 року, 2.0 дизель, повний привід, на повній комплектації без шкіри. Зокрема, Кашкай 2008 року, 1.5 дизель, панорама, парктроніки, камера заднього виду. Одиничка, така дуже красива машинка, яка їздила в нашій сім'ї. 2.0 дизель. Машина обслужена повністю, все замінено, що по регламенту потрібно було. Залишилось перейти в хороші руки. Всі машинки представлені в нас. Не представлена, поїхала на СТО, на переобувку. Кашкай фіолетовий, коротенький, 11-го року, 1.5 дизель. Баклажановий, фіолетовий. Світлим салоном, 11-й рік. Панове, всі автомобілі представлені в нас, готові до покупки, сертифіковані, розмитнені повністю, обслужені. Автомобілі, які куплені в нас, доїдуть в будь-яку точку України. Компанія «Файне Авто», тільки файні автомобілі. Ми знаходимося Калузьке, 64, Богдан Авто, рядом біля нас автосалон. І автосалон вживаних автомобілів, привезених з Європи, файне авто. Всіх раді зустрічати в себе на площадці. Всім гарного дня, гарного настрою, хороших покупок. Всіх очікуємо в себе на площадці. Дзвоніть, пишіть, заїжджайте. Раді будемо кожному клієнту. Всім удачі! Дзень, дзвоники дзвенять.
ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, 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 зелен, день, ділі, дон, дін, дін. Зірка сяє і лунає, цей різдвяний дзвін. Зірка сяє і лунає.